На Донбасі сьогодні загинув український військовий, ще одного поранено. Противник обстрілював наші позиції 5 разів. У Новолуганському били з гранатометів, у Талаківці та Кримському додалися ще й кулемети великого калібру. А біля Пісків та Красногорівки відкривали вогонь зі стрілецької зброї. На ділянках розведення сил наразі дотримується режим тиші, повідомляє штаб об'єднаних сил.